Попри складнощі війни, діти та молодь Балщини мають гідне сьогодення і майбутнє. Літній відпочинок та оздоровлення, різноманіття спортивних та інтелектуальних заходів, відвідування гуртків та секцій, участь у проєктній і волонтерській діяльності – це далеко не увесь перелік справ, де задіяні діти Балтської громади. Начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту Наталія Товстуха розповідає, міська рада вже давно започаткувала прогресивну молодіжну політику та цілковито підтримує ініціативи юнацтва. Обіцяє, не зупинятимуться і надалі, бо ця робота є вирішальним вкладом в якість життя теперішнього і прийдешнього покоління. Війна вносить свої корективи. І якщо порівнювати з довійськовими періодами оздоровлення, то дійсно період оздоровлення минулого і позаминулого року це дуже вдарило, військові дії дуже вдарили по оздоровленню наших дітей. Але не дивлячись ні на які життєві негаразди, скажімо так, війна не відміняє дитинство. І ми, як орган місцевого самоврядування, сприяємо оздоровленню та відпочинку наших дітей. В першу чергу, в червні місяці діти пільгових категорій були охоплені відпочинковими послугами в таборах відпочинку при закладах освіти. І працівники відділу освіти максимально долучили дітей відповідних категорій до оздоровлення в таборах відпочинку. Це відповідне харчування, вітамінізоване, дозвілля. Охоплено було 439 дітей. Окрім цього, у нас триває ще оздоровлення дітей в позаміських таборах, тому що оздоровлення в українських дитячих центрах, воно триває не тільки влітку, воно відбувається протягом усього календарного, скажімо так, року, коли працюють ці українські державні центри. Зокрема, це центр «Артек», який має дві бази оздоровлення. Це Пуща-Водиця під Києвом та «Артек Закарпаття» в селищі Свалява Закарпатського району. Наразі у нас на сьогодні діти відпочивають там, діти пільгової категорії. Ми формуємо сьогодні нову групу на новий заїзд. Це буде сьома зміна, яка буде тривати з 5 вересня по 25, тобто 21 день триває оздоровлення. Відповідно, відпочивають там відповідні пільгові категорії. В першу чергу це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, діти загиблих, діти з малозабезпечених, багатодітних сімей, діти внутрішньо переміщені, діти учасників бойових дій. Але в цьому році за сприянням Балтської міської ради долучили до оздоровлення міжнародних партнерів. І завдяки цьому 110 дітей відповідних категорій оздоровлюються в Прикарпатті. Умови дуже гарні, діти задоволені, це різноманітне таке сучасне оздоровлення в сучасних умовах і з сучасними відповідними, раніше були вважаті, зараз менеджери з оздоровлення. Окрім цього, за підтримки міжнародних партнерів сформована група для оздоровлення в Греції, зараз триває збір документів. І хочу зазначити, що у нас певна співпраця щодо оздоровлення з відділом освіти. Ми максимально швидко збираємо ці групи, тому що всі хотять оздоровлюватися, і тут є таке правило, хто раніше, той і встиг. Ось ми максимально у всіх вайбер-групах шкільних розповсюджуємо інформацію щодо оздоровлення, ну, вже батьки, відповідно, разом з дітьми приймають відповідне рішення щодо оздоровлення наших дітей. Керівництвом Балтської громади було прийнято рішення в пріоритеті розвиток професійного спорту. І в 2018 році дитячо-юнацька спортивна школа була переформатована в комунальне некомерційне підприємство «Спортивний клуб Балта», що дало можливість розвивати саме професійний спорт і дитячий масовий спорт більш професійного такого напрямку. На сьогодні в клубі працює 20 секцій з волейболу, баскетболу, футболу, шахи-шашки, дзюдо, великий теніс, працює тренажерна зала. Це дає можливість нашим дітям приймати участь у змаганнях більш високого рівня, як обласні змагання, чемпіонати України. Доволі значні результати у нас є. Окрім цього, пріоритет в 2023-2024 році зроблений на масовий шкільний спорт. Так, це дійсно всеукраїнські шкільні змагання пліч-о-пліч, ініціатива президента, яку активно підтримала наша балтська громада. Ці змагання дійсно вони стали вибуховими, тому що в змаганнях приймала велика маса дітей. Змагання були яскравими і показали черговий раз, що є такі види спорту, які у нас
ще не реалізовані і є над чим працювати. Це, зокрема, черлідінг, який досить популярним буде, я думаю, в цьому році в кожній школі у нас буде створена команда з черлідінгу. Наші команди пліч-опліч з волейболу, баскетболу та футболу приймали участь у районних змаганнях, показали, стали переможцями районних змагань і здобули призові місця в змаганнях обласного рівня. Окрім цього, ми розробили план загальномасових заходів, в яких ми намагалися максимально долучити як дітей із міських школ, так і дітей із сільських школ. Цілий рік у нас змагання з пліч-опліч перепліталися із іншими змаганнями. Ми активно прийняли участь в обласній спартакіаді закладів загальної середньої освіти, і команда в загальному результаті Балтська громада посіла перше місце. Зазначу, що це величезне навантаження на вчителів фізичного виховання, але не дивлячись ні на що, заради того, щоб наші діти були активними, щоб наші діти були здоровими, ми часто жертвуємо своїм власним часом, і змагання у нас проводяться щотижня. Щотижня ми проводимо змагання з різних видів спорту, долучаємо різновікові категорії учнів і формуємо відповідні гарні команди, щоб представляти нашу громаду на рівні області. Окрім дитячого спорту, величезне значення в прориві професійного спорту відіграє створення волейбольної жіночої команди на базі спортивного клубу «Балта». Наразі на досить високому рівні наші дівчата-волейболістки представляють Балтську громаду, Одеську область і взагалі південь нашої держави на найвищій ланці українського волейболу. Жіноча волейбольна команда «Спортивний клуб «Балта» увійшла в четвірку найкращих команд України з волейболу, чемпіонату України з волейболу «Суперліга Дмарт». Окрім ігрових видів спорту, наші спортсмени мають значні досягнення в інтелектуальних видах спорту. Це шахи і шашки. У нас є призові місця у всеукраїнських змаганнях та в обласних змаганнях. Також наші спортсмени-силовики здобули призові місця в Кубку Спарти, який проходив в місті Київ, це змагання з різних вправ пауерліфтингу, і нам є як пишатися. Це наша молодь, це наша спортивна, наполеглива і яскрава молодь. Черговий раз зазначу, що да, війна вносить свої корективи, і ми підлаштовуємося, і не звикаємо, але ми вчимося жити в нових умовах. Молодіжна політика також є пріоритетною в нашій громаді, тому що молодь має велике значення для розбудови нашої країни, нашої держави і нашої громади в тому числі. В Балтській громаді прийнята програма «Молодь громади», завдяки якій ми можемо проводити відповідні молодіжні заходи. В першу чергу ми зазначимо, що Балтська міська рада підтримує активну та талановиту молодь. Ми орієнтовані на пошук молодіжних лідерів і підтримуємо будь-які здорові інноваційні програми і проекти цікаві, які пропонує сама молодь. Ми шукаємо ініціативних молодих людей, з якими можна було б співпрацювати. При Балтському міському голові створена молодіжна рада, яка працює, яка приймає відповідні проекти, і завдяки рішенню яких ми можемо реалізовувати в певній спільній співпраці, ми можемо реалізовувати ці проекти. Зазначу, що наразі на сьогоднішній день у нашої молоді дуже є багато є цікавих та перспективних можливостей. Це пропозиції від міжнародних фондів, це пропозиції від громадських молодіжних організацій щодо навчання, щодо інноваційних програм. І наші представники молодіжної ради скористалися такою нагодою і прийняли участь в реалізації інноваційної програми «Апшифт». Ця програма молодіжного фонду ООН ЮНІСЕФ, яка реалізовується в 40 країнах, було створено дві молодіжні команди, які прописали проблематику громади, висунулися цією проблематикою на апшифт, тобто на конкурсну основу, виграли конкурс, пройшли відповідне навчання в місті Києві, в місті Одесі і отримали унікальну можливість реалізувати ці проекти в нашій Балтській громаді. Один проект стосувався ментального здоров'я, а інший проект стосувався конфлікту поколінь.
така цікава тема. Що дає це нашій молоді? Це унікальна можливість щодо розвитку комунікацій, унікальна можливість щодо розвитку проєктного мислення. Дається в ході навчання, молодь отримує багато знань і вмінь щодо розвитку навичок планування, фінансової грамотності, можливості залучати партнерів до реалізації проєкту. Ось в реалізації проєктів, цих проєктів наші молодіжні команди мали таких партнерів. Це Балтська міська рада в образі відділу сім'ї, молоді та спорту, Центр дитячої творчості та Балтська публічна бібліотека. Проєкти реалізовані, і дівчата зазначають, що ми ще хочемо, ми потребуємо цього. Молоді люди активно підтримали лідерів, і заходи от з початком нового навчального року, я думаю, що заходи їх відновляться і виростуть в новий, більш цікавий масовий проєкт, або, можливо, навіть і в створення громадської організації молодіжної. Опять же, війна вносить зміни і в тематику самих проєктів. На перше місце наразі сьогодні вийшло волонтерство. Якщо брати початок війни, коли волонтерство було так, можливо, трошки стихійно, коли несли все і всі крутили, всі пекли, всі збирали, то на сьогодні волонтерська діяльність систематизована, і відзначаємо те, що молоді волонтери об'єднуються прямо в волонтерські команди. От у нас є команда учнів Балтського ліцею номер 2 «Бавовнята», які планово, активно, знаючи потреби військових на передовій, вони проводять відповідні акції, відповідні збори, відповідні ярмарки і чітко зазначають, що треба військовим, і потім звітують, що дійсно це було придбано. Чи це засоби зв'язку, дрони, мавіки, засоби тактичної медицини та багато-багато іншого. Тобто це молодь нової формації, яка в умовах сьогодення доводить, що ми молоді, ми маємо право на життя, ми готові підставляти своє плече, своїми ресурсами допомагати перемагати нашого ворога спільного. Окрім цього, не залишається поза увагою і соціально незахищені категорії населення. У нас є такі проекти, які спрямовані на соціально незахищені категорії. Так, зокрема, ми за ініціативою міського голови запроваджена стипендія міського голови дітям загиблих, померлих, тих, хто перебуває в полоні військовослужбовців, та тих, хто визнані безвісти відсутніми. У нас була виплата в минулому році, діти отримали по 5 тисяч кожний, і в цьому році так само. На жаль, кількість дітей зростає, і в цьому випадку наше найбільше побажання, щоб кількість дітей не збільшувалась. Найближчим часом в спортивному житті слідкуйте за анонсами, але враховуючи, опять же, вимоги військового часу, широкого розголосу не буде, але ми впевнені, що у нас буде цікаве, насичене спортивне життя, що у нас будуть цікаві і досить емоційні спортивні баталії в нашому спортивному клубі, тому що керівництво спортивного клубу докладає максимум зусиль для того, щоб ми були саме приймаючою стороною для відповідних спортивних змагань. Це, можливо, трошки інтрига, не буду забігати наперед. В молодіжному житті у нас також ми плануємо от найближчим часом провести цікавий захід для творчої молоді, який у нас вже був один такий захід. В парку ми проводили з громадською організацією 10 квітня. У нас є представники молоді активні, ми тісно співпрацюємо з ними під назвою «Антиконцерт». Але фактично це був концерт. Ні, це був антиконцерт, тому що кожен мав за принципом вільний мікрофон підійти, виконати певне своє, проявити себе, показати себе як творчу особистість, чи це був спів, чи це було виконання, чи це було читання. Тобто вільний мікрофон для кожної творчої молодої особи і доволі цікавий новий формат, молоді сподобалось. Ось ми плануємо ще один такий захід найближчим часом провести. Ну і, опять же, ми шукаємо ініціативних, молодих, творчих. Ми завжди відкриті до спілкування. Будь ласка, приходьте зі своїми ідеями, будемо обговорювати, спорити, виносити їх на розгляд молодіжної ради і
Впевнена, що наша молодь активна, наша молодь найкраща, адже на сьогодні українська молодь – це дійсно міць і сталь, яка із зброєю в руках відстоює кордони нашої держави, відстоює наше життя, відстоює право нашої молоді навчатися в українських вузах, в українських навчальних закладах, жити під мирним українським небом. Найбільше побажання миру і перемоги.